Emotiv. Емоції справжні, смак знайомий. Дамо відсіч циститу. Урлисан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Урлисан. Бай-бай, цистит. Життю привіт. Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Будь впевненою у кольорі свого волосся з Garnier Color Sensation. Олія дикої троянди та інтенсивні пігменти для фіксації кольору до 10 тижнів. Шукай стійкі сенсаційні відтінки зі знижкою. Color Sensation від Garnier. Природна. Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі – максидія проти головного болю. Мама, закиньте мобільний! Неважливо, хто тобі поповнює рахунок. Київстар подвоїть гігабайти. Ану, подвоїть гігабайти? Подвоїть гігабайти. При списанні плата за тариф. Прикольно! Літо – це час вишуканого задоволення. Усе різноманіття смаків та текстур колекції «Гурме Голд» за спекотними знижками. Смачного літа, гурмани. Гурме! Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота. Світ ТІВІ – національний онлайн-кінотеатр. Світ ТІВІ представляє «Трансформери. Час звіроботів». Він просто хотів викрасти крутезну тачку. Зупинися! Це не я керую! Але мимоволі встряг у древній конфлікт. Темрява знайшла нас. Юнікрон летить сюди. Не пропусти! Новий фантастичний екшен про всесвіт трансформерів. «Трансформери. Час звіроботів». Дивись новинки на Світ ТІВІ. Чіпстер Стайн. Тільки ти та чипсові мрії. Ніхто не завадить твоєму Хрус. Чіпстерс. Біг, Хрусь, перекусь. Шкільний ярмарок на зв'язку в епіцентрі та новій лінії. Купуй все до школи та щодня вигравай смартфон. На нас іде ціле військо. Княжно, це є війна? А ми зберемо своє військо. Як себе звеш? Довбуш. Вася, втікай! Дивись у кіно. Довбуш. Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує. Обираємо рідне. Опановуємо сучасне. Світло єдності. За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі. До Дня Незалежності. Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок. Яскраве кіно на новому каналі. Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас. Якщо алергія, цитрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. А ОМС? Знову печія? Знайома ситуація. Так, печія. Тривала допомога від печії. Яскраве кіно на новому каналі. Вперше у новому сезоні «Мастершеф». Катя та Ілля – захисники Маріуполя та Азовсталі. 26 серпня новий сезон на СТБ.
Мене звати Стіл. Макс, я хочу тебе захистити. Земля стає попелом. Макс Стіл. П'ятниця о 20-й. На новому каналі. На новому каналі. Ніяких чарів на світі не буває. Слабак. Хвотер. Уся історія у вихідні з 19-ї на новому каналі. Я тобі ще раз одні з другої кажу, куди ти то несеш? Я тебе носить взагалі сьогодні цілий день. Я перепрошую, а де тут гримерна? На новому каналі. Я перепрошую. Я Богдан, новий ведучий, хто зверху. Вибач, а де тут гримерна? Я перепрошую, взяли. Новий ведучий, новий сезон. Хто зверху? З 14 вересня о 20-й на новому каналі. Улюблений смак. А, припаси в дорогу, це просто прекрасно.